Генеральна прокуратура України давно і гучно розслідує злочини режиму Януковича. Але ця напружена робота чомусь досі не торкнулася Сергія Льовочкіна, людини, яка фактично керувала Україною від імені недоумкуватого президента. Саме Льовочкін побудував корупційний режим Януковича з нуля, використовуючи гроші свого багатовічного інвестора Дмитра Фірташа. А значить, гроші Могилевича і Путіна. Через Льовочкіна наймалися і контролювалися люди, які безпосередньо зґвалтували і розрубували Україну. Портнови, Лавриновичі, Лукаші. Льовочкін персонально відповідальний за заведення на генеральські посади України десятків російських шпигунів – Захарченка, Лебедєва, Калініна, Якименка і нижче по вертикалі. Останнім часом прокуратура активно взялася за майно й доходи народних депутатів. Однак руки чомусь не доходять до перевірки мільярдних статків Льовочкіна, зароблених роками антиукраїнської підривної діяльності. Журналісти регулярно пишуть про третє Межигір'я, маєток Сергія Льовочкіна, про його яхти і нерухомість у Франції. Хоча він останні 10 років перебуває на державних посадах і не має права займатися бізнесом. Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, Національного антикорупційного бюро та всіх правоохоронних органів захистити здоровий глузд і нарешті розпочати кримінальні провадження щодо Сергія Льовочкіна. Прошу вважати це депутатським запитом. Дякую.